Петя, три! Горіла сосна, пала-ла. Горіла сосна, пала-ла. Під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Але гарно перетанцьовує. Ну що там? Ці гості вже нікуди не йдуть, тільки оці на танку. Жінка пробує забрати чоловіка з забави, але він ноги ледве волочить. Якщо трошечки лівіше, то вже і жінка, і чоловік лишиться тут. Закривайте браму! Плюс. Поправлене, так поправлене. Зараз будуть летіти вітання від дядька з Америки. Я кажу, у нас на Буковині другий день свят. 333! Родина, родина, від батька і до сина, від матері доні добро передасть. Ну що там? Приїхали запорожці з чорними пакетами збирати залишки столів. Давайте зустрінемо їх гарним, прекрасним весільним маршем з усіх трембіт. 333! Тамада! Тамада! То мій позивний. Ну ясно. Тамада хороший і конкурси в тебе цікаві. Ну що там наші молодята? Молодята дякують музикантам за файні треки на многі і благі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа.